Вони не шкодують власного часу, грошей та навіть крові задля хороших справ. На Черкащині щодня втілюють кілька благодійних проєктів різних масштабів та тривалості. У День добра наша Ірина Заїка відшукала кількох небайдужих до доль інших черкащан і запитала про їхню мотивацію і джерела натхнення. Також поцікавилась у психолога, чому робити добро – це корисно для всіх учасників справи. Добро – це не спричиняти зло будь-кому. Там, де починається добро, закінчується зло. Добро – це добрі справи, які ми робимо для людей. Про те, що таке добро, черкащани знають не лише з уроків етики, а й самі приєднуються до добродійства. Сніданок сьогодні приготував для дружини. Ми здали кров донорську. Я думаю, ця кров комусь знадобиться. А собачки на роботі дала їсти ось пару днів назад, три дня назад. Артур про свої добрі справи говорить як про буденні речі. Каже, бути донором крові легко. До того ж, після кожного сеансу донорства почувається здорово. Ну, спочатку це була просто потреба близької людини. Типу, звернулися, каже, що потрібна кров моєї групи. Мій резус, я така, ну, не міг відмовити банально, тому почав здавати і потім зрозумів, що це не складно. Ми ще здавав десь близько 30 разів кров. Про потреби людей у життєданній рідині дізнається через мережу інтернет. Ти просто проходиш первинну реєстрацію, означає, що, типу, що ти донор, з якого міста, яка тебе група крові і все, типу, і тобі приходять ці повідомлення. А ці чотири лапи за добро віддячують вірністю та дружнім товариством. У притулку таких хвостатих колись було більше 200, нині ж у понад двічі менше. Багато людей, що приходять і вибирають іменно щенків. Працівники притулку радіють шляхетним справам черкасців. Окрім годівельної допомоги, кажуть, особливо тішаться знайденим родинам для тварин із фізичними вадами. На даний момент вона перебуває в нього. Він за нею турбується, переживає. Собака потрапляє під машину, її збиває, але після лікування знаходяться ті люди, які, скажімо, залишилися не безразличні до цієї тварини, і кажуть, після лікування ми готові її забрати до себе. В особистому заліки Анни десятки знайдених благодійників, сотні годин витрачених на добрі справи і тисячі відданих на благодійність гривень. Для неї добра справа замінює відпочинок. Ділиться допомога дітям з дитбудинку – це не лише плюс до карми, а шанс змінити їхнє майбутнє на краще. Є діти, в них є дні народження, ми дізнаємося, що вони хочуть. Ми знаходимо людей, які це купують. Якщо не знаходимо цих людей, то купуємо самі, ну, приїздимо, вітаємо цих дітей. Ну, тобто це такий мінімум, який ми виконуємо. Каже, реалізує таку ініціативу за допомогою сили соцмереж, мовляв, є певне коло добра та небайдужості до дитячих доль. Стати чарівником – це просто, тому що в кожної дитини є бажання, які вона вважає нездійсненими. Ти це робиш, і для неї це чарівність, а для тебе це певного роду кайф. Справді насолода, запевняють психологи, адже втілення добра – це те, що робить з людини людину. Коли робляться якісь добрі вчинки, дає людині енергію, дає позитив, дає такий гарний заряд і дає, ну, щоб ми не говорили, дає впевненість в собі. Тому що коли ти робиш добро, це значить, що в тебе є якась сила, є влада, є можливість, якої зараз в іншої людини немає. І це дає впевненість в собі. І головне, радять творити добро не лише у добрий вівторок, а й щодня. Ірина Заїка, Анна Сенченко, Віка, новини.